З букетом квітів до меморіалу слави прийшла сьогодні 92-річна полковник, в колишньому розвідниця Ольга Твердохлєбова. Жінка пройшла усю війну, закінчила її у Берліні. Навіть розписалась на Бранденбурзьких воротах. І там був парад. Коло Бранденбурзьких ворот построили таку дерев'яну трибуну, стояли всі маршали, Жуков, Конєв, Рокоссовський, самий красивий маршал, наверное, вообще в військових частинах. Між прочим, я з ним танцювала, він такий високий, я йому тако. І стояли Ейзенхауер, командуючий американськими військами, стояв Монтгомері французькими. І наші такі красиві маршали. Ми йшли, кричали: «Побєда, побєда в Берліні!» Переломним моментом у Другій світовій війні стала Сталінградська битва. Після кривавих кількамісячних боїв у листопаді 42-го радянські війська перейшли в контрнаступ і вже у грудні відбили перші населені пункти Східного Донбасу. Ось донесення про визволення цих населених пунктів. І бої ці проводили війська 1-ї гвардійської армії під командуванням генерала Гречка. Цікаво, що саме вони будуть завершувати визволення України саме на території Закарпаття. Силами чотирьох українських фронтів до осені 44-го року повністю звільнили територію України і Криму, заплативши за це високу ціну. У боях загинуло майже 1,5 мільйона радянських вояків. День визволення добре пам'ятає Тимофій Васильєв. Наш день визволення, коли ми празнували, наша часть стояла в лісу, по тривозі підняли 9 мая, і ми поїхали на озеро Балатон. І на перерез, це у Венгрії, на перерез, там німці, війна кончилася, але некоторі воєнні часті не здалися. І нашу часть танку кинули на перерез, і ми перекрили. А наша героїня Ольга Іванівна тепер розповідає про війну підростаючому поколінню. Каже, офіційної історії не торкається, розповідає про те, що бачила і пережила. Як гинули друзі, як отримала медаль за відвагу посмертно і як знайомилась з дітьми Німеччини. От такий случай. Привезли в Берліні кашу наш повар. Ну, достаємо ложку, котілок на двоїх. А як вискочили німецькі діти, і хто з котілочком, хто з тарілочкою, хто з чим, і вони поїли нашу кашу і бігають по Берліну і кричать: «Сталін гуд, Гітлер капут!» Ви розумієте, що вони ховалися від нас, казали, що ми з рогами і з хвостами йдемо, що їх уничтожимо, а ми їх накормили свою кашою, і ці діти приходили, і погони нам, і зірочки ми їм дарили. Ну це ж ніде не прочитаєш. З нагоди відзначення 72-ї річниці визволення України від гітлерівських військ у Вінниці відбувся мітинг-реквієм. Ветерани Другої світової, представники влади та громадських організацій поклали квіти до меморіалу слави та пам'ятного знаку Небесної сотні. А три полковника Другої світової заклали капсулу з побажаннями миру прийдешнім поколінням. Під Києвом розбили школу, там стінку, і знайшли капсулу. І 70 років там пролежала воззвання до нашого покоління. І його передали в музей. А я, нас три полковника, я і один із Харкова, і один з Києва, нам дали бумагу, і ми писали воззвання до потомків, і клали цю ампулу, замурували цю школу, через 50 років відкриють, то як ви будете чути по інтеру, через 50 років, то ця баба буде звертатися до вас. Олена Гук, Аркадій Іпатов, телеканал «Віта».